тюх, сказав їжачок. Зазані колючий буття і звички людяків. На грані міфів і правди науковий трактат. Вступне слово. Що ми знаємо про людяків? Справедливо зауважити, що нічого. Точніше, майже нічого. Більшість із того, що нам відомо про цих загадкових істот, звичайнісінькі вигадки, міфи і даруйте фейки. Чого тільки не базікає наш почасти темний і дрімучий лісовий народ про цих представників позалісової фауни. Автор цієї скромної і обережної спроби дослідження чув так багато несусвітніх дурниць про людяків, що з'ява цього трактату була такою ж неминучою, як осінній падолист або ранкова роса на траві. Ця наукова праця, сподіваюсь, хоч трохи розвіє туманне знання, спростує безглузді вимисли й дозволить хоча б крихітною мірою зрозуміти суть, природу, етіологію поведінки та звичаїв людяків. Основним методом дослідження, на якому базуються всі подальші наукові висновки, викладені в даному трактаті, служить метод спостереження. Предметом дослідження обрано родину людяків, що складається з двох дорослих і двох маленьких особин. Спостереження ведеться безпосередньо автором трактату, вашим покірним слугою Зезанієм Колючим, з-під яблуні в саду, що прилягає до помешкання піддослідних. Метод спостереження є комплексним і поєднує візуальний, тобто зоровий, аудіальний, слуховий та інші відомі науці, доступні досліднику способи. Без сумніву, дослідження людяків було б ефективнішим, якби відбувалося в лабораторних умовах. Але з певних міркувань, насамперед морально-етичних, вивчати їх було вирішено виключно в їхньому природному середовищі. Тим більше, що якби автор цієї наукової праці впіймав і притягнув додому живого людяка, ба навіть і мертвого, чутливе серце пані Євги Колючої могло б повестися непередбачувано. А цього ні авторові, ні, сподіваюсь, уважному і вдячному читачеві дуже б не хотілося. Добрий день! Щойно ви почули шматочок історії, яку ще мало хто чув і повністю майже ніхто не читав. Шматочки я вже десь читав кілька разів. Тож, ця книжка готується зараз до друку, ілюструється. Тю, сказав їжачок. І це був, от, власне, початок цієї книжки. І початок являє собою вступне слово наукового трактату, писаного Зезанієм Колючим. Це татко нашого головного героя, їжачка Тю. А що було далі? Які пригоди там спіткали Тю та його друзів? В нього буде ціла дружбанда, яка складається з Михася Ведмедика. І, звісно ж, має бути в кожній справжній гарній компанії, окрім їжачка, хлопчика, ведмедика, хлопчика, ще якась, мабуть, дівчинка. На їх буде білочка, лампочка. От.